Рада зустрічі. У студії Яна Кондратєва, і я розповім, чого чекати від погоди цими вихідними. Субота, 10 червня, у Дніпрі буде хмарною, з проясненнями, опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 18 градусів вище нуля, вдень підніметься до плюс 25. Вітер свіжий, північний, пориви до 9 метрів за секунду. Неділя дихне на місто свіжістю. 11 червня буде малохмарно і не дуже спекотно. Нічна температура становитиме 17 градусів тепла, в день приємні плюс 23. Вітер північний, помірний, пориви до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск вихідними у межах норми. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В області вихідними без опадів, хмарно з проясненнями. У неділю регіон чекає приємна прохолода. У Марганці та Нікополі мінімальна температура опускатиметься до плюс 16, в день максимально очікується до 25 з позначкою плюс. У Кривому Розі нічна температура очікується на рівні 17 градусів тепла. У Жовтих Водах 15 вище нуля. Денні температури плюс 24-25. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі температура опускатиметься до плюс 16, максимально очікується 24 градуси тепла. У Павлограді до 26 градусів з позначкою плюс. Гарних та приємних вам вихідних. Погода цьому усіляко сприятиме. До зустрічі, як завжди, на 9-му.